Справу злом. І це війна добра і зла. Нагадую, це не є війна українців проти когось. Це війна добра і зла. І зло. Святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Наших відважних був генеральний консул Республіки Туреччина. І я хочу прочитати звернення Яременка до представників дипломатичних корпусів по цілому світі. Мовчання українських дипломатів стає самовбивчим. Пояснюю. Розкол України може призвести до зникнення держави. В Міністерстві закордонних справ Російської Федерації ви будете непотрібні. В Міністерстві закордонних справ Нової України теж. Розкол чи продовження дестабілізації призведе до порушення фінансування. Як довго, ви думаєте, вам продовжуватимуть платити гроші? Ви думаєте, що посольства будуть потрібні в новій державі теж? Все правильно. Але якщо вона продовжить формуватися під тортурами Беркуту і пострілами снайперів, новий міністр закордонних справ і адміністрація розпочнуть розмову з вами з питання, а де ви були і що робили в період з листопада 2013 року по 2014 року? Як ви поставилися до вбивства і тортур ваших співгромадян силовиками? Які сигнали від Кожари передавали іноземним урядам і матимуть на це повне право? Якщо ви тішите себе надією, що мудрі політики щось вигадують і все минеться, даремно. Якби вони цього прагнули, це можна було б зробити будь-якого дня, до того, як пролилася перша кров. Якщо ви не вірите в такі сценарії, даремно. Подивіться на події в регіонах України. Згадайте з'їзд в Сєвєродонецьку в 2004 році. Подивіться заяви російських політиків. Пазл складеться. І вам байдуже доля вашої країни. Подумайте про свої родини і друзів. В Київ тисячами звозяться люди з регіонів, яким платять гроші для дестабілізації ситуації. Викрадають людей. Спокій поза центром Києва є оманливим. А вночі
В багатьох містах вже горять машини, будівлі. І це в Одесі, Харкові, по всій Україні. Один з європейських послів в Києві нещодавно попередив вашого міністра, що Рубікон вже здолано. Це, на жаль, стосується і вас, і усіх інших українців. Цього разу відсидітися ви не зможете. Пояснити, що картину світу для вас вимальовують циркуляри за підписом Кожари, ви нікому не зможете. Міністр закордон справ України Геннадій Удовенко говорив, що ми маємо бути професійними, порядними і патріотичними. Якщо в нас немає патріотизму і порядності, не варто вважати себе професіоналом. Час бути професіоналом. Час обирати сторону. Це звернення і до посла України в Швеції. Завтра під посольством на острові Лідінго буде пікет посольства України. Він буде тривати з 12-ї години до 1-ї години дня. А в середу з 1-ї години дня до 2-ї години дня. Прошу всім, кого буде можливість приєднатися до пікету. Їздили до посла, його вдома немає. Ми йому дзвонили, стукали там, я не знаю. Ну, його немає вдома. Він кудись, видно, на Канари поїхав. Собака. Сусіди всі бачать. Вони йому скажуть привіт.